Привіт! Ви на каналі Keep Going. І як ви вже могли помітити, на вулиці осінь, а саме листопад. А якщо бути ще точнішим, кінець цього місяця. Тож це означає, що наближається найхимерніше свято цього року – Геловін. Тож скоро на вулицях з'являться натовпи людей, переодягнутих у неймовірні страшні костюми. Однак, як можна визначити, який з них найбільш лякаючий та переконливий? Цікаве питання. У вас вид запитання. Гадаю, лише в порівнянні. Що я вам і пропоную сьогодні зробити в цьому відео? Тиснемо вподобайку, кнопочку підписки і хутчіше починаємо. Перш ніж розповісти вам про жахливе в хорошому значенні цього слова вбрання, нам не завадить дізнатися, звідки взагалі походить це свято. Перші згадки про Хеллоуін з'явилися ще в сиву давнину, оскільки його прообразом стало язичницьке свято Самайн, яке асоціювалося зі смертю потойбічним і надприродним. Воно було визнано ще кельтами, тому щорічно активно відзначалося ними. Потім Самайн стали відзначати в усіх країнах британських островів. А вже в 19-20 століттях свято поступово відмирає. Натомість йому на зміну приходить більш сучасне Хеллоуін, що традиційно вважається Днем усіх святих. За переказами, в ніч перед Хеллоуіном духи, що живуть у потойбічному світі, повертаються на землю. Саме тому свято, а точніше його переддень, називають Днем усіх святих. А також легенда згадує хитрого грішника Джека, якого не приймали ні в пекло, ні в рай. І він поневірявся на землі з пекельним вогнем в руках. Для того, щоб полум'я не згасло, Джек використовував гарбуз, як ліхтар, який став згодом символом свята. А от люди напередодні Хеллоуіна традиційно вбираються в костюми всіляких потвор і містичних істот. Тож першим таким костюмом у нашому випуску є доволі оригінальне та незвичне рішення у вигляді перерубаної людини. Так, звучить не менш дивно, аніж виглядає, але на думку автора та соцмереж виглядає дуже круто та реалістично. Наче справжня магія. Однак все набагато простіше. Чоловікові для цього образу знадобилося штані та сорочка великих розмірів, а також звичайна коробка й неабияка кмітливість. А наступний образ набагато страшніший. Ось що робить вдалий макіяж та чорне худі. Якщо у вас є друг чи подруга, що постійно займаються цим, то вам не потрібно думати над образом на цей Геловін. Знайома ситуація, і це вже з розділу фільмів жахів, оскільки навіть найзавзятіший прихильник цього жанру буде безсильним проти такої комбінації. А якщо ви цьогоріч забули про святкування, то не біда. Завжди можна оригінально вийти із ситуації, як і зробив цей чоловік, написавши на своїй звичайнісінькій футболці помилка 404. Костюм не знайдено. Непоганий хід. А якщо ви хочете позбутися очей, але лише по-несправжньому, то можна спробувати зробити такий макіяж. Але я б не зробив, бо це вже справді стрьомно. Вирубай. Від моторошних речей плавно переходимо до більш позитивних. І костюм містера Чистюлі вам у цьому допоможе. Легкий у виконанні та дуже милий образ, що, як на мене, подібний на всіма відомого містера Пропера. Здається, Голлівуду, а зокрема і самому Джиму Керрі, варто починати хвилюватися, оскільки тут підростає його маленька копія. Ейс Вентура виходить на полювання за цукерками. Пеннівайз із топірцем – доволі непоганий супутник метро Лос-Анджелеса. Але, можливо, він просто їде на зйомки чергового фільму серії. Краще йому не заважати. Тож, ходімо далі. Якщо ви хочете осліпити своїх сусідів чарівною посмішкою, то такий прикид їм запам'ятається надовго. Головне не зловживати цим, бо хто зна, чим усе може закінчитися. Виглядає все дійсно круто та аж занадто по-справжньому. Ви завжди хотіли бути синоптиком? Тоді здійсніть свою мрію із костюмом хмарного неба і з можливими опадами. Тільки користуватися цим дощем варто досить обережно, щоб ваші прогнози погоди не виявилися аж надто неочікуваними. Бажаєте стати вбивчим слимаком? Згоден. Дивне питання. Хочете найкрутіший костюм, через який в людей не лишатиметься відповіді на відому приказку, окрім як солодощі? Тоді доведеться нанести на обличчя просто тонни макіяжу та допомога кількох людей. Але хіба ж воно того не варте? Пекельний фастфуд замовляли? Я точно ні. Хто загубив пару капців? Що? Вони ще й говорять? Це просто Геловін.
Ну що, от наше відео і закінчилося. Не забувайте про лайк, підписочку і дзвіночок. А також напишіть у коментарях, яке вбрання вам сподобалося найбільше. Бажаю вам щасливого Хеллоуіну і до зустрічі на каналі Keep Going. Далі буде.